Хотелось бы, конечно, как работается депутат, но формат немного другой сегодня. Сергей Каплин хвастался, что чистит Полтаву, а я слышал по вашей больной теме, наболевшей, какой-то законопроект. Значит, был. Я являюсь, помимо того, что я депутат, это на первом месте, сокоординатором кредитного Майдану по Полтавской области. Вчера на рассмотрение Верховной Рады было направлено закон 1558/1, который решал проблему валютных позичальников. Про цю тему ми багато балакали, і ви її висвітлювали в своїх репортажах, тому не буду на цьому зауважувати внимання. Вчора потрібні були голоси депутатів для того, щоб подолати вето президента. Стати на захист простих людей, які мають єдине житло, які мають малолітніх дітей. Ці діти на сьогоднішній день под опікою і моєю, як депутата Ленінської районної ради, бо в Ленінському районі і сьогодні в мене ще заплановані зустрічі з такими родинами. Але, на жаль, сніг, розумієте, він стане, да? Його рано чи пізно вберуть, а люди залишаться на вулиці. Тому я вбачаю роботу депутата зорганізувати роботу по прибиранню снігу на місцях, а самому бути на своєму робочому місці, за яку він отримує заробітну платню. І ту довіру Ленінського району, по якому він балотувався. Неприпустимі дії депутата Верховної Ради стати проти простих людей. Якщо родина живе в однокімнатній квартирі по вулиці Бульвара Хмельницького в 36 квадратних метрах вчетвером, і ця квартира в іпотеці, і дох за цю квартиру в них становить більше 900 тисяч гривень, скажіть мені, будь ласка, чи це захист простих людей? Тобто простой виходить проти простих. Дякую.